вас вітаю святом Святого Миколая, з прийдешнім Новим Роком і Різдвом Христовим. Важким був для нас всіх 2013 рік, але не дивлячись ні на які нагаразди, наша громада будувала, відбудовувала і перехрестя, і нові парки, сквери будували. Я щиро вдячний всім, кожному нашому кам'янчану, який долучився до цієї доброї справи розбудови нашого міста. Особливі слова подяки хочу сказати керівництву Приватбанка, який сьогодні нам профінансував вбрання нашої нової ялинки. Тому що ялинка, яка була в прошлі роки, вона трошки застаріла і стала для нас немодною. Я щиро вітаю вас з цим святом. Щастя, здоров'я, удачі і Божого благословіння всім вашим родинам. Дякую. І сьогодні, напередодні новорічних свят, дипломами нагороджуються переможці міського конкурсу на кращу ялинкову прикрасу. Дипломом третього ступеня нагороджується Сергій Кравець, вихованець дошкільного навчального закладу номер 1. Дипломом третього ступеню нагороджується Анастасія Сайчишина, вихованка дошкільного навчального закладу номер 1. Дипломом другого ступеню нагороджується Валентина Мельник, учениця 9 класу загальноосвітньої школи номер 10. Дипломом першого ступеню нагороджується Яна Гурник, учениця 8 класу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5, вихованка Центру дитячої творчості. Thank you.